Містичні перепони для зйомок, лабіринти, кохана на дротах і головне – безумна любов. Олег Винник презентував чергову прем'єру, а ми бачили, як вона створювалась. Отлично! Нове відео співак вирішив знімати на пісню, яка, за його власним зізнанням, одна із найважчих для нього. Я давно її написав, і так сталося, що я не міг випустити ніяк, тому що якась містика існує, і не вдавалося мені зробити кліп. Ми сьогодні знімаємо кліп, теж існує містика, і як все починалося, і є різні нюанси, які заважають. До речі, поза знімальним майданчиком містика не припинилась. Адже саме ця пісня і дала назву туру, який мав стартувати навесні. Але втрутилась світова пандемія, і концерти перенесли на осінь. Господь Бог наскільки все продумує, і, як то кажуть, всьому свій час. Знімали роботу майже добу. На майданчику було весело. Тим паче, що зібрались усі свої. Ой, хорошо. Режисер Катя Царик уже працювала із Олегом над створенням того самого яскравого концерту у Палаці спорту, який глядачі телеканалу «Україна» бачили в ефірі не так давно. Дуже неймовірно крутий артист, дуже чітко працює, знає, що заряджає всіх своїм позитивом. Тому, звичайно, це кайф. Я хотіла створити йому круту історію і картинку більш такого рекламного формату. Олег дуже фактурний, він повинен мати завжди бездоганну картинку. От такою, якщо коротко, була кухня зйомок. А результат тієї роботи ви вже, мабуть, бачили. Чи ще ні?